Тетяна прийшла на майстер-клас каліграфії. Каже, з дитинства цікавилась китайською культурою. Після настановки таєзнавиці майстрині з каліграфії Дар'ї Прохорової-Берсан намагається вивчати і писати іерогліфи. Тут це мої проби перші. А оце іерогліф «Удача». От я питалась його повторити. Не знаю, як воно вийшло першого разу, але Даша говорить, що для першого разу це дуже добре. Майстриня Дар'я Прохорова-Берсан каже, кожен іерогліф складається з певної кількості елементів. Їх всього 214 ключів, вивчивши ці елементи, ти вже потім як пазл починаєш складати докупи цей іерогліф. Основний словник приблизно налічує близько 47 тисяч іерогліфів. Але мовознавці вони розходяться в думках, тобто досягає і до 70 тисяч, це якщо брати давні писання. Коли ми починали вчитися, і нам одразу казали, що достатньо від 1,5 до 3,5 тисяч для того, щоб більш-менш розуміти пресу, читати, дивитися телевізор. Говорить, її майстер-клас – один із заходів, присвячених Міжнародному дню чаю, який святкується 21 травня. Провести майстер-класи вирішили на вихідних, аби до них могли долучитися якомога більше охочих пізнати культури азійських країн, каже чайна майстриня Наталія Сусоловська. Розповідає про нюанси чайної церемонії. Завжди це спілкування з гостями, завжди це ми фокусуємось на чаї, на його смаках. Основні етапи – це перегрівання посуду, промивання чаю і заварювання чаю. І так як у нас сьогодні церемонії Пінча, то це дуже короткі чайні проливи, багато-багато разів. 3, 5, 7 разів ми заварюємо один і той же чай. На чайну церемонію разом з подругою прийшла Анастасія. Каже, атмосфера заходу їй подобається. Ми поки що встигли тільки зелений спробувати, але я вже до цього білий пила. От ще дуже цікаво спробувати матчу, котру тут заварюють. Воно п'ється в маленьких чашечках і специфічному посуді, за рахунок чого краще відкривається і смак, і запах. І от якраз можливість зосередитись на запаху теж дуже багато чого змінює в сприйнятті смаку. На заході, який відбувався в арт-просторі «Додзьо», всі охочі також мали можливість спробувати себе в гончарстві або ж орігамі, розповідає співорганізаторка івенту Альона Волошина. Це вийшла як добровольна ініціатива. Запропонувала нам Наталія Сусоловська, власниця чайної кімнати. Ми вхід зробили відкритий, але для майстрів, оскільки це їх діяльність, їх труд, є можливість у людей залишити вдячність, якийсь чи донат, чи якусь копійчину. Багато зацікавлених і дуже багато кажуть, що ой, стільки чекала, шукала, а тут нарешті рік шукала щось таке, а тут прийшла до вас і знайшла у вас таке. То ми думаємо, що ми, мабуть, ще повторимо, але, може, до якогось іншого свята, теж тематичного. Всі майстер-класи за 7 годин відвідали приблизно 70 людей, говорить Альона Волошина. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.